Я нині 10-15 хвилин по 9 почав грати. Я в різних місцях граю. Біля 6-го магазину, біля універсаму, де я живу. Що середина, київські зупинці граю. Треба допомогти армії всякими способами, аби той лихий пішов до ями. Павло Ковалю 68. Більше року він грає на вулицях Тернополя, щоб зібрати гроші для ЗСУ. Розповідає, за тиждень назбирує біля 2000 гривень і одразу перераховує гроші на армію. Чим можу, тим поможу. За минулий рік я здав біля 42 тисяч, здав за 26 тижнів. І того року так хочеться. Знаєте, є люди, що не вірять мені, думають, о, може я на горівку, може я не даю на армію. Я ходив в міську раду, я заяву писав, мені дали дозвіл, що я маю грати. Я зберігаю за минулий рік всі квитанції, бо я здаю через банкомат. Може, хто не вірить, може підійти, переконатися, подивитися. Проконтролювати я не проти, скільки я здаю, куди я здаю, як я здаю. Чоловік вже на пенсії, але підпрацьовує двірником. О 4-5 ранку він вже на роботі. Після зміни йде додому, бере свій баян і грає. Як я маю час, я граю щодня. В неділю після обіду, бо я з неділю йду ще до церкви. Павло каже, грає на баяні вже більше 50 років. Навчився це робити сам у підлітковому віці. До мого брата приходив другий, мій брат, вони грали на гармошці, а я також чуть не плакав. А що я не вмію? А я хочу вміти. А коли я буду вмів? Знаєте, таке натхнення було. Павло Коваль каже, буде грати на вулицях і збирати кошти для ЗСУ до перемоги. На запитання, чи не втомився, відповідає. Вдома сяду грати, я себе в'ялим почуваю. А на свіжому воздусі я б грав навіть 6-7 годин, навіть би їсти не хотів би. Буду грати, доки буду проживати, знаєте. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.